Сумський ранок, 28 червня, День Конституції України, розпочинається з відвідин Алеї Слави на центральному кладовищі. Під дрібен дощ управлінці міста і області разом з містянами покладають квіти до меморіалу пам'яті загиблих захисників України. Це вони першими стали до бою, аби захистити суверенітет країни і право на життя кожного українця. Микола Ніколаєнко мріяв бути істориком і тільки вступив до вишу, а став національним героєм. Загинув, захищаючи Донецький аеропорт. Єдиний син у батьків. 9 років суцільного болю, туги і сліз. Наш син віддав своє життя у 20 років. Я й сьогодні без сліз про це не можу як споминати. 19 років відслуживши армію. Звісно, у нас були розмови з ним, що синочок, це не наша війна. А він мені каже, це моя війна. А хто крім мене, мама? Ми його героєм не виховували. Ми виховували його людиною. І не то, що там казали, знаєте, як кажуть, що ти отак, отак роби. Ні. Те, що ми робили, він на нас дивився. Сумчанин Юрій Тищук був депутатом Сумської міської ради від Народного руху першого скликання Незалежної України. Говорить, поступово свідомість українців змінюється. Трансформація суспільства йде. На жаль, через випробування, біль і кров. Але Україна понад усе. Для мене це сенс життя, створення України і прийняття Конституції. Зараз дуже сильно міняється свідомість, я вам скажу. Міняється свідомість, починаючи із мови, яка визначає мислення, от, і до ставлення, і до держави, і до людей, і до між собою, до співпраці. Ви ж бачите, такими сплесками, майданами впроваджується горизонтальна взаємодія між людьми, вже не вертикально, що зверху наказали, внизу роблять. Ми з першого дня агресії вже встали, ніхто ж наказу зверху не спускав. Розумієте, в чому справа? Тобто це вже змінилась свідомість людей, якщо вони просто похапали зброю в перший же день встали на захист. Народ тримає в руках владу, принаймні раз на 5 років точно. І не дає їй розслаблятись майданами, поправляє діяльність, це вже свідчить про те, що ми на правильному шляху. Ну і політика, так чи інакше, вимушена керівництво держави рухатись у напрямку бажань населення, бажань народу. Тому це дуже важлива річ. Очільник Сумської громади Олександр Лисенко говорить, проходимо еволюційний шлях. Є мета і вона досяжна, бо Україна ніколи не була імперією. Україна завжди була демократичною країною і завжди українці шанували права один одного, боролися за ці права. І в Конституції чітко записано, вже в Конституції 96-го року це чітко записано те, що планував Пилип Орлик з козаками ще в 1710 році. І тому у нас величезна історія. І це історія демократії, історія розвитку прав людини і прав і свобод. І сьогодні, коли ми кажемо про право, коли ми кажемо про обов'язок захищати свою державу, то для багатьох це священне право. Наші традиції – це суверенітет, це народовладдя, це соціальна справедливість. І це свобода кожної людини. Саме за це ми і боремося. Конституційне право на незалежне, гідне життя українцям дається високою ціною. Щоправда, лише той життя і волі гідний, то б'ється день у день за них.